Доброго дня, шановні одесити, дорога одеська громада. Сьогодні весь український народ в законотворчості, законовиконанні святкує цей день. День Конституції, день закону. Закону державного, який виявляється на законі Божому. От розбіжність між виконанням закону Божого і закону державного, вона, на жаль, є і виконає. Дуже нею не виконується тим, що сьогодні ми бачимо таку розбіжність. Я думаю, на це потрібен час. Час або свідомість державних чиновників, які би хотіли не вести боротьбу проти свого народу, а вести боротьбу в доповненні цього закону, в його виконанні на покращення життя рівень, в свободі совісті, виконання всіх християнських чеснот. І тому-то, напевне, до того держава ще, може, кульгає, не готова, що обирають владу, а влада не йде по конституційному прикладу і закону, а по хаотичному йде. Ну, на це потрібен час. Кого ми обрали? І тим, як така табелює вона, що розбіжність між цим страдає народ.